вітання! В ефірі програма «Гість на Центральному». І сьогодні на зв'язку з нашою студією українська співачка Наталія Валевська. Наталія, вітаю вас! Доброго здоров'я! Вітаю всіх, хто зараз дивиться нас. І передаю вам вітання всім із сонячного, дуже спекотного і надзвичайно красивого Закарпаття. Ми повернемося до місця, де ви зараз знаходитеся, але почати хочеться з іншого. Я знаю, що зовсім нещодавно ви відсвяткували свій день народження. І не просто день народження, а такий серйозний ювілей. Прийміть найщиріші вітання. І зараз модно підбивати підсумки. Ви для себе якісь підсумки підбивали? Ну, так. Підбивала, перед Новим роком, це вперше в житті, коли я не загадувала бажання, не ставила цілі, а дозволила бути і йти так, як є. Ну, от, зазвичай я все планую, а тепер я з часом зрозуміла, що не все, що плануєш, може здійснитися. Коли підводила підсумки, зрозуміла, що досить багато було зроблено за цей проміжок часу мого життя і творчо, і просто як людини. І є чим гордитися, а звичайно, і здобути певний досвід, мудрість житейська, чому також я радію, що от саме в цьому віці він його називають оксамитовим, коли ти вже свідомо все сприймаєш і мудро сприймаєш. От єдине, що по підсумкам мені не вистачало одного пункту, який, на жаль, поки що не реалізувався, але я з чоловіком ми робимо все для того, щоб все ж таки цю мрію було досягнуто. Я не стала мамою. Я цього прагну всім серцем і душею, тому я відсвяткувала, як сказала моя знайома, каже, відірвись наповну, тому що ви працюєте зараз над цим питанням, над батьківством, і тоді ви вже не зможете відриватись, тому зараз відірвись, а тоді вже будеш мамочкою. То можна сказати, що день народження пройшло так, як ви мріяли? Навіть краще, ніж я могла собі його представити, тому що взагалі-то я не планувала святкувати і попросила чоловіка мені влаштувати якийсь сюрприз. Єдине, чого я просила, це щоб були цигани. Я не знала, чи ми будемо вдвох з ним святкувати, чи, можливо, він ще когось запросить. Для мене це була абсолютно таємниця. І він сказав, цигани будуть. Я так, хух, ну і добре, значить буде весело. Бо я звикла весь час дарувати свою творчість, радувати людей. Мені дуже хотілося, щоб хтось мене порадував трошки. Пошила дуже красиву сукню, надзвичайно. Це те, що називається сукню мрії, ну, дівоче таке. Потім приїхали сюрпризом наші найкращі друзі, і ми вже як почали святкувати, і танцювати із циганами, і самі. Прекрасне Закарпаття, на термальних водах у Косино ми святкували, і багато подарунків, квітів, і саме головне – це цей офлайн, тобто спілкування з нашими найближчими людьми. Саме неочікуване, воно, напевно, і так і сприймається з більшою радістю. От, так що так, з піснями і станцями я війшла в новий етап свого життя. Наталія, я знаю, що ви до свого дня народження підготували подарунок не собі, а своїм слухачам і глядачам, і ви випустили нову пісню. Багато хто її вже чув, бачив. Вона називається «Рідна моя сім'я». Вона написана у співавторстві з Назарієм Гуком. І от в прес-релізі до цієї пісні ви говорите, що вона для вас має особливий сенс. Розкажете про це? З великою радістю. Так, ранок почався з прем'єри пісні, ранок мого ювілею, дня народження. І для мене, як для людини, от ця реалізація творча, ну, вона дуже високу вагу має, вона займає дуже високий щабель. Тому я вирішила не відкладати там десь на найближчі дні, чи до, чи після ювілею, а вирішила, що це теж буде і мені подарунком, і всім, хто мене любить, так чи інакше, далеко чи близько. От те, про що ви запитували, чи я проводила аналіз, і чи я думала про цей етап, який пройшов, там десь 40, так? Звичайно, це також вплинуло на появу цієї пісні, тому що
які би здобутки і титули ми, ну, в даному випадку я не отримувала, і які би статуетки я не ставила на ці полиці, які в мене є в оселі, але, ну, найбільша нагорода для людини – це рідня і взаєморозуміння з ріднею, тому що, як виявляється, і ми це знаємо, що не в кожної людини є родина. От тому ми сприймаємо це як за має бути, а насправді родина – це Богом Божий дар. І тому я так присвячую цю пісню всім, хто є для мене рідними людьми. Це не завжди кровна родина. У мене є близькі, рідні по душі люди, з якими ми багато вже часу, понад 20 років в тісних відносинах. І це такі сердечні, душевні стосунки, підтримка і в радості, і в горі. От. І тому, коли ми з Назарієм Гуком створили першу пісню «Я люблю Україну», ми тоді ще говорили, що ця пісня для всіх українців, де б вони не були. Ну, звичайно, це любов така до того місця, навіть якщо це село маленьке, любов до цього місця, де ти народився, багато спогадів з цим пов'язує. І оскільки і в Назарія Гука, який співавтор цієї пісні, більш відомий як Юлік, який співпрацював із Дзідзо, багатьма зірками, а в нього мама так само, як і моя, понад 20 років в Італії знаходиться і працює. Тож нам двом, ну і багатьом ще дітям, які мають таку саму ситуацію, мільйони людей працюють за кордоном або виїжджають, вимушені виїхати з батьківщини, і це велика біль. Вона не загоюється, тому що коли близькі поруч, я ж кажу, воно сприймається, як ніби воно так має бути. А коли мама там понад 20 років вже за кордоном, не вистачає її тепла, хочеться якось з нею обнятися, хочеться з мамою поділитися, все те, ну, щоб вона була поруч. Звичайно, слава Богу, є цей зв'язок, і ми можемо бачитись хоч щодня по відео, але так же хочеться обняти, що це неможливо вам передати. Як? І як цього не вистачає? Тому ми так з Назаром зійшлися в цьому. І з'явилася ця пісня «Рідна моя сім'я». Для нього так само важливі цінності родинні, як і для мене. І отак вона і народилась. Тому що ми це проживаємо з автором цієї пісні. І я сподіваюся, що багато людей, які, можливо, не можуть своїм талантом якось вилити це все у вірші, в музику, але послухавши цю пісню, відправлять її найближчим, найріднішим людям і зізнаються в любові, в прихильності і подякують за все, що, можливо, зробили або ще буде зроблено. Це взаємопідтримка, це, напевно, те, що окриляє. І от що би не ставалося в житті, от надає сили і енергію. От для цього вона і з'явилася ця пісня. Стримано, і роки вже сплинули, ми вже стали сивими у чужім краю. Заспівав пташинонька, але пісня дивна та, найдорожче серцю є соловей в гаю. На крилах я до тебе прилину, рідна ненько, тобі вклонюсь низенько, бо я твоя донька. Чому така гірка? І чому розкинула український рід? І за що залишили ми свою родиноньку? Полетіли птахами у далекий світ. На крилах я до тебе.
чоловіка. Наталю, ви співавтор багатьох своїх пісень. Про що ви найбільше любите писати і співати? Ой, хотілося би сказати про щось радісне, про все, що заряджає. Сама запальничка, я себе навіть називаю жар-птиця Феніксовна. Тому що де б я не з'являлася, я ще стараюся запалити всіх навколо. Навіть знаю, людей не знаю, щоб посмішка з'явилася на обличчі. От, а Феніксовна, тому що, щоб не ставалося все одно, як птах Фенікс, з попелу знов народжуюсь, перенароджуюсь. От, тому творчість така, яка саме оптимістична і яка от налаштовує на позитивний лад, там палала, желання збудуться, щасливі часовні наблюдають. Оці пісні, вони з'явились, тому що в мене така вдача, і я хотіла її, щоб якомога більше людей в це поле енергетичне, таке радісне, запальне, щоб втрапили і відчули себе щасливішими. От, ну, звичайно, також враховуючи те, що я маю такий певний діапазон гарний, і я можу співати і вокальні серйозні пісні, і мала за їх допомогою перемоги в різних конкурсах. І все те люди люблять, коли я співаю лірику. Це те наше про любов. Про любов і взаємну, і про якісь душевні страждання. Я це також дуже люблю, тому що в моєму житті була і така сторінка. І невзаємна любов, і розбите серце в мене було. І, до речі, класна є пісня «У мене ранене серце», продовжує жити. Ну, така стрічечка там, вона взагалі «Ранене серце» називається. І стільки людей також мені писало: «Дякуємо, ми після розриву її слухали на повторі, і вона дійсно там надавала». От для цього, власне, я і тут, напевно, на цій землі служу людям. Я знаю, що дуже багато українських артистів їздять виступати перед нашими захисниками в зону АТО, ви в тому числі. Чи пам'ятаєте ви свою першу поїздку? Знаєте, досить багато разів їздила, зараз першу не згадаю, але навіть з'явився з часом в зоні АТО, саме на Донеччині, у місті Покровському, фестиваль патріотичної пісні, вперше взагалі за існування, ну, України, саме там на Донеччині. І приїздили зі всієї України наші конкурсанти, талановита молодь, яка співала, дарувала українську пісню там на Донеччині. От. І, звичайно, всі були об'єднані за допомогою пісні нашої. Так співати, підтримувати, знаєте, я взагалі військових підтримую ще з 15 років благодійними концертами.
І вважаю, що кожен артист, який досяг певного рівня, він обов'язково має підтримувати наші і лікарів. Ну, я часто густо робила, і зараз був нещодавно День медичного працівника, і влаштовувала благодійні концерти для медиків, як подяку. Декілька років поспіль дзвонила своїм колегам, казала, будь ласка, давайте разом з вами подякуємо і все те. Зараз поки що ще карантин і не можна, але я впевнена, що ми будемо зустрічатися на концертах не тільки із нашими бійцями, і не тільки з дітками АТО, дітками героїв, і медичними, і будемо зустрічатися з усіма. Ми цього потребуємо, от обмін любов'ю, обмін люб'язністю, обмін енергією позитивною. А нещодавно я от казала, от я святкувала в Закарпатті свій ювілей, але до цього ми зібралися за допомогою чемпіонату з гольфу, щоб започаткувати гольф-культуру і пропаганду вести гольфу тут на Закарпатті. І саме чемпіони, наші параолімпійці, це бійці з добровільного батальйону, хлопці. І піднімали разом стяг, я співала гімн України і навіть грала в гольф і виграла, друге місце зайняла, хоча я ніколи не грала. Ну, якась така в нас єдність відбулася, з хлопцями ми спілкувались. І надзвичайно приємно, що не тільки вони боронять нашу прекрасну Україну, але ще й отак от реабілітуються за допомогою гольфу і пропагандують здоровий образ життя. І всім показують, що незважаючи ні на що, я в деяких з них там по 90 осколків і так, ну, про такі речі навіть страшно розповідати, про які вони розповідали, але тим не менш, що би не було, життя йде далі. І вони параолімпійці тепер, і вони своїм прикладом показують, що треба рухатись вперед і з таким з любов'ю до батьківщини і до родин. Приємно було, що от я познайомилася з ними ближче. Це така, ну, я вважаю, що взагалі українці – це одна родина, і ми маємо підтримувати один одного. Наталю, зараз такий сезон, розпал відпусток. Чи спланували ви свою? Яка взагалі має бути, от на ваше бачення, яка ідеальна відпустка Наталії Валевської? Які обов'язкові атрибути вона повинна мати? Ви знаєте, я прямо зараз знаходжусь в відпустці, але в нас іде прем'єра пісні, і я з великою радістю спілкуюся із вами і даю інтерв'ю. І я зараз знаходжусь прямо в серці Закарпаття. Буквально сьогодні я вперше в житті побувала на озері Синевір, яке входить в сім чудес України. І ми на плоту відправились на середину озера, де невеличкий острівець, і на ньому в центрі цього острівця стоїть встановлений не наш прапор України. Це, ну, насправді відчуття неймовірні, тому що навколо гори, по колу, і ти в серці цьому, це немає слів. І це така відпустка, яку ні з яким п'ятизірковим отелем, ну, ці почуття, відчуття, їх не можна навіть порівняти. А емоції зашкалюють. Я зараз цими емоціями думаю, от треба поділитись з глядачами. І потім ми, коли пересікли це озеро, ми сіли на коней, і я верхи доїхала назад. Це теж. А ще ми годували сьогодні ведмедів, тому що тут є реабілітаційний центр для ведмедиків з всієї України, з цирку, з приватних якихось рук, де за ними, де над ними знущались, і все те. І я годувала їх яблучками, величезних таких ведмедів. От, і ця відпустка, вона абсолютно відрізняється від всіх решта. І з однієї сторони погано, що карантин, а з другої добре, тому що я змогла побачити ось цю красу, що вона є тут, в Україні, що виїжджати нікуди не треба, просто взяти, сісти і доїхати сюди. Наталю, я вам дуже дякую за таку натхненну і надихаючу розмову. Бажаю вам провести дійсно цю відпустку, щоб вона вам запам'яталася. І, ну так, дійсно, відпустка в Україні, вона абсолютно нічим не гірша, ніж не в Україні. Тому я вам бажаю її провести наповну. А я нагадаю, що це була програма «Гість на Центральному», і сьогодні її гостею була українська співачка Наталія Валевська. Дивіться ефіри на Центральному, у нас завжди найцікавіші спікери.